У великій залі філармонії косметичний ремонт робили нещодавно, розповідає заступник директора Ігор Хініч. Утім, історична будівля, яка є пам'яткою архітектури, давно потребує більш кардинального оновлення. Приміщення геть не пристосовано для людей з особливими потребами, а система вентиляції, протипожежної безпеки та акустичні можливості головної зали залишають бажати кращого. Отже, масштабного ремонту тут чекають з нетерпінням. Починаючи з 1910 року ні разу не було ні одної реставрації. Реставрація – так комплексне, повністю весь ремонт всього поміщення. Під час косметичного оновлення зали, розповідають у філармонії, знайшли фрески. Їх частково відновили. Розраховуючи, під час реконструкції зможуть відновити ще більші фрагменти старої стіни. Саме висотне здання було взагалі в Дніпрі тоді. І во время бомбіжки, а город бомбили дуже серйозно, здання ні одна бомба практично не попала. Споруду, що пережила війну та випробування часом, готують до змін. Вже зараз, запевняють обласні керманичі, готова перша частина проєктної документації. Другу мають завершити до кінця жовтня. Керівники філармонії кажуть про три можливі проекти реконструкції. І найбільше оновлення буде у великій залі філармонії, бо там працює симфонічний оркестр. Прежде всего зал, тому що должно быть комфортно музыкантам, прежде всего симфоническому оркестру. Одно из главных условий – нужна специальная влажность, потому что музыкальные инструменты, они все-таки деревянные, и эта влажность влияет на сохранность инструмента. У проєкті обласного бюджету на наступний рік, як запевняє голова облдержадміністрації, передбачили для початку реконструкції філармонії 150 мільйонів гривень. Ця будівля, вона, скільки там вже більше 30 чи 40 років капітально не реконструювалося. Хочемо зробити це таким європейським культурним хабом. Отже, якщо проєкт зможуть втілити у життя, за кілька років у Дніпрі з'явиться оновлена філармонія та новий осередок культурного життя регіону. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».